П'ятниця на календарі – кінець робочого тижня. Це означає, що попереду два останніх вихідних вересня. Тому сумувати точно не доведеться, бо літ традиційно теплий на культурні події, про які розповім уже за мить. Щорічний театральний фестиваль «Золотий лев» цими вихідними стартує у Львові. Як завжди, дійсно потішить глядачів цікавими постановками відомих режисерів із Румунії, Грузії, Австрії, Польщі та України. Зокрема, на фестивалі буде вистава «Однорукий» Київського молодого театру та вистава «Розбитий глек» Київського національного театру імені Франка, до речі, у головній ролі Остап Ступка. Буде куди піти і батькам із дітьми. У суботу на площі перед пам'ятником Кобзаря відбудеться масштабний сімейний день. У програмі розвиваючі майстер-класи, 3D-малювання, технологічні презентації, фітнес-танці та зіркові гості. А ще буде можливість покерувати справжніми роботами. Свято триватиме із 12-ї дня до 7-ї вечора. А от на Погулянці у суботу відбудеться кольоровий благодійний міні-марафон із фарбами Холі. Організатори закликають пробігти 4 кілометри та допомогти зібрати кошти для безпритульних тварин. А ще планують встановити 3 рекорди України. Зокрема, наймасовіший благодійний забіг, наймолодший учасник забігу та найбільший пакет корму. Старт дійства в 11-й ранку у парку Погулянка. Скрипаль Святослав Кондратів у неділю привезе свою нову програму, яка називається «Метеора». Його віртуозне та розкуте виконання авторських композицій у популярно-естрадному жанрі під драйвовий біт барабанів та гітар спонукає слухачів не лише мріяти, а й насолоджуватись незвичним звучанням скрипки і разом з тим підспівувати. Заграє музикант на сцені Львівської філармонії, початок о 7-й вечора. Ну і головне, бо вихідні не лише приносили позитивні емоції, а й заряджали енергії на цілий робочий тиждень.